Як оперативники викрили шахраїв, які спокусились на благодійні гроші, а патрульні знайшли наркотики у компаніях молодих людей. Це програма «На гарячому». Я Тетяна Скиба. Про ці та інші кримінальні новини ми говоримо далі у випуску програми. У Тернополі автомобіль збив пішохода. Аварія сталася вчора близько 18:30 поблизу супермаркету «Новус», що на вулиці Живова. За попередньою інформацією, кермувальник БМВ наїхав на жінку, яка переходила дорогу поза межами пішохідного переходу. З травмами її одразу доправили до лікарні. Попередньо у неї діагностували забій колін. Правоохоронці знайшли шахраїв, які поцупили гроші у постраждалих дітей зі села Угринів. Нагадаємо, ще 27 січня до рук аферистів потрапила мама одного з хлопців. Через банківську картку невідомий виманили більше 365 тисяч гривень. Як з'ясували оперативники, гроші отримали жителі Запорізької та Дніпропетровської областей. Відтак правоохоронці створили та направили туди слідчо-оперативні групи. Під час обшуків було вилучено 14 банківських карточок, по яких здійснювалися перерахунок, та 13 телефонних сім-карток, якими користувалися злочинці під час скоєння цього злочину. Вже згодом вдалося вийти на слід і організатора шахрайської схеми. Особою, яка організувала дане шахрайство, виявився раніше судимий за статтями 185, 186, 289 Кримінального кодексу України і на даний час відбував покарання за статтею 185. Даний злочинець невдовзі мав вийти із місць позбавлення волі, але так як на сьогоднішній день злочин задокументовано і йому буде оголошено додаткова підозра і буде додаткове розслідування. Наразі 80 тисяч гривень з 365 викрадених аферистами повернуть батькам та дітям. Аби знайти решту суми, слідчо-оперативні заходи не припинятимуться і далі. Приїхали би втихомирити веселище у компанії, а натомість виявили наркотики. Інцидент трапився вчора на вулиці Дівочій. Учні забави близько 10-ї години вечора не сподобалися людям, і так вони зателефонували у поліцію. Патрульні оперативно прибули за вказаною адресою, виявили вказаних громадян, які зазначив заявник. Поспілкувалися з останніми. І в ході спілкування один чоловік поводив себе агресивно, помітно нервував, він весь час тримав руки в кишенях, інспекторів це насторожило, вони вирішили переконатися, чи немає він при собі заборонених предметів. Провели поверхневу перевірку, в результаті якої виявили слід пакет, наповнений речовиною рослинного походження зеленого кольору. Ще один випадок стався цього ж дня вже зранку. Крики та галас в одному з гаражів помітили під час патрулювання поліцейські на вулиці Дорошенка. Мої інспектори побачили, як один із чоловіків намагається щось сховати серед приладдя даного приміщення. Вони вирішили переконатися, що це, щоб це не було заборонені предмети. І дійсно, це також виявився слід пакет, наповнений речовиною зеленого кольору. Патрульні викликали на місце події слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин. Справу, у якій підозрюють двох іноземців у вчиненні грабежу, передали до суду. Нагадаємо, громадян Грузії затримали ще у минулому році. Двоє братів 28 та 21 віку пограбували автомобіль тернополян. Розбивши скло дверцят машини, один з чоловіків, поки інший пильнував, аби ніхто не помітив, витягнув звідти рюкзак. Крадіям вдалося втекти та згодом їх затримали оперативники. Обом вже оголосили підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Чоловікам загрожує позбавлення волі від 4 до 6 років. І ви, наші телеглядачі, долучайтесь до створення щоденних випусків програми «На гарячому». Ексклюзивне відео чи фото надзвичайної ситуації, очевидцями якої стали саме ви, залишайте нам на офіційних сторінках телеканалу. Це всі кримінальні новини, які ми зібрали для вас. Бережіть себе і на все добре!